Класичні методи, або ті, які ми мали до сих пір, вони, на жаль, всі медикаментозні. Звербі шкіри, особливо хронічний звербі шкіри, є дуже часто хронічним, інколи пожиттєвим станом. І використання препаратів, навіть ефективних, але з низьким профілем безпеки, не є стратегічно допустимим. Сьогодні була можливість познайомити наших колег з існуючою новою технологією за рахунок нової технології в створенні препарата, в лікуванні цього свербіжу, який використовується з перших днів життя. Це препарат, який містить в собі інноваційну молекулу, яка діє на так звані CB2 рецептори, які були відкриті буквально в 2004 році. А вже в 2007 році американська лабораторія Стіфіл створила для цього спеціальну молекулу, помістила його в кремік, і зараз великий відсоток свербіжу може копіюватися використанням цього препарату.